брати і сестри, сьогодні хотів би з вами пороздумувати зі сторони Біблії над найскладнішою і, можливо, найважливішою задачею, завданням церкви. Ну, а раз це завдання церкви, то, відповідно, це є найважливішим і найскладнішим завданням персонально кожного з нас. Тому що я думаю, що всі, хто тут є, ви себе не відокремлюєте від церкви, від як об'єкта, правда? Чи ви себе інтегрували в церкву і розумієте, церква – це є і ви, тобто частина церкви – це ви. Ви так думаєте? Або щось так дуже спокійно ви думаєте? Дуже добре, якщо ви розумієте саме так. Ну, але хотів би задати вам на початок таке питання. Скажіть, будь ласка, от на вашу думку, що таке успіх? От дайте відповідь одним якимось словом, поняттям, предметом або явищем. От успіх. Що таке успіх? Ну, послухайте, читайте по черзі. Що таке успіх, Андрій Миколаївич? Добре. Ваше перебування тут? Захід сонця, якщо є. Захід сонця, добре. Ще варіанти? Досягнена мети. Мета досягнена. Стара Івана, що таке успіх? Щось добре. Добре, щось. Добре. Більше варіантів немає? Є ще. Будь ласка. Перемога. Перемога. Добре. Здійснення мрії. Добре. Ну, а от подумайте про своє життя, незалежно від того, як воно у вас склалося. От, незалежно від того, як воно склалося, добре чи недобре, переможне чи з поразками було. От подумайте про успішне життя, яким ви його собі уявляєте. От так само відповідайте так само коротко, тепер от через призму себе. Добре. Знаєте, в Біблії мені сподобалася пісня, яка звучала перед збором пожертвувань. І друга пісня мені дуже сподобалася, яка звучала вже перед проповіддю. От та перша, пам'ятаєте, про що було? Про що було? Туди. Ні, то друга пісня туди. Друга пісня про те, що хочу туди. А перша пісня, Славче. Перша була туди. Перша була туди. Але там є дуже гарне ключове слово. Поняття. Едемський сад. От в Біблії символом успішного благословенного життя є дерево. Ну і сам Едемський сад є поняттям, символом отакого життя, до якого людина має прагнути і яке Господь бажає виростити в житті кожного з нас. Якщо ми будемо з вами читати Псалом 1, то оце явище або оця думка, вона простежується дуже добре. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода, та про закон його вдень та вночі він роздумує, і він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває, ось тому то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу, бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Отже, псалмист, коли говорить про успіх в житті людини, про успіх в житті церкви, він піднімає дуже важливе питання. Він роздумує про надзвичайно складну і важливу задачу, яка стоїть перед церквою в цілому, і, зокрема, перед кожною людиною, зокрема. Він починає з того, що він говорить про три речі, які слід робити, або які не слід робити людині, залежно від того, з якого боку ми подивимося на це. Він каже, що благословена людина, вона повинна або робити, або не робити.
не ходити зарадою несправедливих. Або ходити зарадою справедливих. Блажена людина, благословений муж, він не стоїть на дорозі грішних, або навпаки, стоїть на дорозі благословенній. Він не сидить на сидінні зловіків, або навпаки, він сидить де? На сидінні. Там, де збір праведників, так, там, де збір праведників. Тобто є три важливих речі, які обов'язково має бути присутні в житті такої людини. І от каже, якщо він всі ці моменти дотримується і робить, то далі обов'язково відбудеться дуже важлива річ в його житті. Що саме? Він буде знаходити насолоду у законі Божому. Він буде роздумувати вдень і вночі про закон Божий. Ну, давайте ширше подивимося про це поняття. Ви не ловили себе на думці, що, наприклад, якщо ви любите якусь справу, ви лягаєте з нею, з думки про це, і встаєте. Ви можете себе вловити на тому, що навіть і вам воно щось присниться, те, що пов'язане з тою справою, до якої лежить ваше серце. І це є природньо. І от псалмист говорить, що якщо ми дотримуємося цих трьох кроків, важливих кроків у духовному житті, то ми будемо ловити себе на думці тому, що ми будемо і знаходити насолоду в законі Божому, і ми будемо ловити себе на думці тому, що ми і наш мозок думає про це і тоді, коли ми спимо. Коли ми зайняті роботою, коли ми зайняті чимось, ми роздумуємо над тим, яким чином все може привести до свого життя або до життя у інших людей. І коли ці всі моменти будуть відбуватися в житті людини, псалмист говорить далі. Що станеться з такою людиною? І такий муж буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєю часом. І що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Тут він говорить про секрет, оцими словами, в третьому вірші він говорить про секрет духовного зростання. Тобто, якби так, це інша сторона медалі. Він вже про це сказав в перших двох віршах. Для того, щоб був духовний ріст, ми повинні ходити правильно, стояти правильно, сидіти правильно. Для того, щоб був духовний ріст, ми повинні знаходити насолоду у певних предметах і поняттях. І ми повинні присвятити своє серце саме цьому. Якщо це буде, буде духовний ріст. Але з іншого боку, він повертається знову ж таки до цих речей. Отака біблійна мова, стиль біблійний. Сказали про це, потім іншими поняттями про те ж саме говоримо. І Давид говорить, якщо вже не дійде людині, яка читає, давайте поговоримо тепер іншою мовою, мовою природи. Правда, ми знаємо, що дві книги до нас говорять. Одна книга – це Слово Боже, відкриття писане, або усне тоді, яке говорилося, передавалося з уст в уста. І друга книга, яка відкриває цю Божу істину, це книга природи. І от Давид, він вірний цьому. Перечитайте його псалми. І вони отак от нанизані, як, знаєте, бусина на бусину, намистина на намистину, за намистиною відкриття Слова Божого, чистого як Слово, і те ж саме відкриття підкріплене із книги природи. І отак одне за одним він отак чергує для того, щоб ми могли розібратися, вкласти в себе і зрозуміти, як жити згідно цієї волі Божої. І продовжуємо. От подивіться на світ природи. І там ви чітко побачите, в якому випадку об'єкт, живий об'єкт в природі має успіх. Де б він не перебував, в яких умовах він не був би, якщо він старається виконати ці всі моменти, він буде успішний. Навіть серед пустелі. Навіть серед пустелі. Ну не будемо говорити про ті моменти, коли коріння має дуже глибоко проникнути туди, аж до плит. Невідомо там яких, і там добратися до води.
Поговоримо, наприклад, про інше. Те, що є поруч з нами, але ми можемо цього не помічати і не використовувати. От є пустеля найбільша в світі, і там тече найбільша в світі ріка. Ніл. Зайдіть, будь ласка, в інтернет і наберіть супутникову карту. Пошукайте той Ніл і подивіться так, як він виглядає з космосу. Подивіться, береги зелені. Все жовте і коричневе, а береги зелені. Дивно, правда? Серед пустелі. Може бути зелень, може бути рай. Ну, я не знаю, я ніколи не був там, я тільки сужу по фотографіях і по фотому. Але це можливо, якщо біля рослини є вода. І от для того, щоб рослина жива була, їй треба бути рости біля води. І от Давид про це говорить, що оцей муж, він як дерево, він буде як дерево над водним потоком посаджене. Він хоче виродити плід, він хоче мати успіх. Він хоче, щоб його життя, соціальна сфера, була активною і продуктивною в цьому світі. Але для цього повинні певні умови бути виконані обов'язково. Дерево має бути посаджене над водним потоком, біля води. Якщо воно посаджене біля води, воно обов'язково буде приносити плід. Буде результат цієї діяльності. Буде обов'язково це. Отже, і от повертаємося знову ж таки до цього поняття мови дітей. Таке банальне дитяче. Росте дерево, дитина спитає, чому дерево росте. Так? І воно буде питати стільки разів, скільки потрібно буде для того, щоб йому щось там собі уяснити. От. Чому ростуть дерева? Тому що є вода. Коріння шукає ту воду. Чому люди духовно ростуть? Чому люди духовно ростуть? Якщо вони п'ють духовну воду. А друге, а що є духовною водою? Слово Боже. Тільки тому, що вода, і вони ростуть? Знаєте, і от для того, щоб розібратися до кінця, все ж таки нам треба любити і цю книгу, і любити відкривати книгу природи. Там багато що розказано для того, щоб коли ми досліджуємо її, могли зрозуміти, а що Господь хоче сказати ось тут. Невже може вода приносити нам такі благословення, що ми з цього будемо жити? Ми ж там нічого не можемо побачити. Невже це таке велике благословення, коли ми будемо пити звідси? Крім тих слів, які ми щодня читаємо, і вже, може, не хочемо читати, бо на пам'ять вже щось знаємо. Невже воно ще щось нам дасть більше, ніж ми знаємо про це слово? Другий момент. Що значить плід? От написано. І родить свій плід своєчасно. А що таке плід? Для того, щоб знати, як перевести на рейки духовні, що таке духовний плід, ми повинні розібратися із цим. Бо ми якби так собі уявляємо, що таке дерево. І розуміємо, що під цим деревом Господь уявляє кожну конкретну людину, мене і вас. І те, все, що є на дереві. Ну, давайте так. От мовою біології плід – частина рослини, що розвивається з квітки, зазвичай із залізі, в результаті опилення і містить у собі насіння. Істинна частина рослин, яку вживають як їжу. А в переносному значенні плід – результат будь-якої діяльності, дій і зусиль. От той плід, про який ми уявили як рослинний, це теж результат діяльності цієї рослини. В ньому зібрана вся інформація про цю рослину. І в цьому плоді зібрано все те необхідне для того, щоб було даний початок новій рослині, новому життю. У нас теж має бути щось подібне до цього, що містило б собі цих декілька понять. Зібрано все про нас, яке б мало в собі силу для нового росту і нового поштовху. Можливо, для когось, а можливо, і для нас самих. Плід. Що таке плід в духовному, в духовній людині?
І от духовним плодом людини це є її характер. Ми про це пізніше трошечки поговоримо і дещо почитаємо. Далі Біблія говорить, що і листя його не в'яне. Знаєте, інколи ми, коли користуємося мовою притч, ми інколи занадто буквально деякі притчі хочемо зрозуміти для себе, і тому не зовсім правильні робимо висновки завжди. Ну, наприклад, Господь дійсно чекає від нас плоду. Але якщо на рослині не буде листя, плоду не буде. А коли ми читаємо деякі притчі і неправильно їх розуміємо, то ми розуміємо, що нам інколи треба листя все мало не пообрізати для того, щоб залишився один плід. А так не буває. Для того, щоб плід був і був правильний, був здоровий і був благословенням для того, хто його вирощує, має бути іще щось. От Біблія тут каже, і листя не в'яне його. Для чого листя, коли має бути на дереві, на рослині? Тримається живлення. Так. Дуже важливий орган. Дуже важливий орган. І як для рослини, так і для навколишнього світу. Він важливий не тільки для рослини, але й для світу. І він не тільки важливий для світу, а він важливий і для рослини. Мовою біологів, листок – вегетативний орган вищих рослин, що виконує функції фотосинтезу, транспірації, тобто випаровування, та газообміну, а також може виконувати запасальну функцію, слугуючи для вегетативного розмноження, навіть бути ловильним апаратом у рослин хижаків. Давайте подумаємо про духовні предмети в цьому контексті. І в нас має бути щось таке особливе, що є нашим листям, без якого ми плід не принесемо, без якого ми не зможемо нормально жити у світі, без якого ми не зможемо навіть плодоносити вегетативно. Тобто не за допомогою квітки. Те, що в нас бачить. А? Те, що в нас бачить. Розумієте? От ще бачити, щось так. Має бути таке. І ми теж тут маємо в цій сфері бути усіше. Написано, листя не в'яне його. Тобто ця сфера нашого життя має бути, ну якби так, мовою квітки, квітучою. Зеленіти, буяти повинно зелені. Воно теж повинно приносити користь для самої рослини, тобто для самої людини. І має бути велике благословення і для оточуючого світу, для суспільства. Наша мова. Наше соціальне життя. Наше громадське соціальне життя. Те, якими ми є у дотику з іншими людьми. Ми не тільки приймаємо, а й віддаємо. Ми не тільки віддаємо, але й приймаємо те, що інші віддають. І для того, щоб це приносило взаємну користь, отут, коли ми говоримо все про церкву, як про Едемський садок, який Господь хоче виростити, для того, щоб тут щось формувати, для того, щоб потім взяти нас отак, от тих горщиках, і пересадити туди, до Царства Боже, у вічність. Отут ми повинні навчитися тому правильному функціонуванню, правильному обміну, один з одним. Дуже надзвичайно важливе і складне завдання. Але це завдання має бути успішно виконаним для того, щоб ми могли побачити плід, загальний плід цих зусиль. Повернемося знову до дерева. Воно посаджене над водним потоком. Воно посаджене, воно має коріння. З допомогою цього коріння дерево живе. Коріння, наука каже, це підземний вегетативний орган рослини з необмеженим ростом, який забезпечує закріплення рослин у субстраті, поглинання і транспорт, відповідає за поглинання і транспорт води і розчинених у ній мінеральних речовин та продуктів життєдіяльності ґрунтових мікроорганізмів і корені інших рослин. Відповідає за первинний синтез органічних речовин і так далі. Не буду далі читати. І так. У нас теж є якесь певне духовне коріння, яке відповідає за ці всі речі.
І воно покликане для того, щоб ми могли пізнавати волю Божу з Біблії, з книги природи, аналізувати, робити висновки, співставляти, знаходити щось раціональне, бачити плід у тому, що Господь нам відкриває, робити висновки і ці висновки застосовувати в своєму житті. Якщо ми це будемо робити постійно, ми будемо розвиватися. І ми будемо такими, як псалмист говорить у третьому вірші. І як підсумок, Давид завершує третій вірш словами. Якщо всього цього буде дотримуватися чоловік, от як цього дотримується дерево, якому пощастило, воно росте біля водного потоку, то все, що він чинить, щаститься йому. Все, що він чинить, щаститься йому. І отут ми поговоримо трошки про момент успіху. Коли людина починає своє життя, вона націлена на успіх. І це нормально. Коли церква починає своє служіння, вона часто буває націлена на успіх. І це теж нормально. Але ненормальним є те, якщо помилково починається діяльність саме із бажання мати успіх. Що таке успіх? Для того, щоб не допустити помилок. Наприклад, коли пастор приступає до служіння, в першу чергу його чомусь так зорієнтовували завжди. І він сам себе так накручував, настроював. От, якщо я буду мати десятки, сотні хрещень, буду успішним. Інколи людину запрошуєш за кафедру служити, в якості служителя місцевого, служителя слова, просвітера. Каже, я не вмію проповідувати. А бути просвітером, це треба вміти проповідувати? Не буде. Взагалі Господь цього не очікує. Господь кличе служити потребам людей. А це як побічне, важливе, але все ж таки це буде потім. Воно прийде. Ти будеш знати потреби людей, ти будеш їм служити, а потім, коли ти вийдеш за кафедру, ти будеш знати, що сказати. А як ми себе уявляємо інколи, як успішних членів церкви? Що для цього потрібно? Як ми собі уявляємо успішного християнина? Кишеня набита грошима, машина, на якій я приїхав, робота хороша, відміна. А якщо немає ні одного, ні другого, ні третього, я можу бути успішним християнином? Чи ми все-таки тут робимо таку, знаєте, градацію? Це більш успішний, а це менш успішний. Це трошки схоже про те, що говорилося в Біблії про час Ісуса Христа. Люди вже так думали. Але Ісус сказав, що це неправильно. Це може бути кардинально все неправильно. Що таке успіх? А успіх – це, іншими словами, це вже наше служіння. Це вже наше служіння. Або, можливо, результат всієї попередньої діяльності, яка має бути здійснена корінням духовним, цвітінням, діяльністю листя, життям всього дерева і навіть народженням плоду і успіх, коли це все разом зроблене, оце вже є і той успіх, якого треба просто чекати, але чекати активно. Так от, словник говорить, що успіх – це позитивний наробок роботи, справи, змагання, життя і інше. Це значні досягнення, удачі і талант. Ще є варіанти розуміння, що таке успіх. Успіх – це позитивний результат діяльності, факт вищого досягнення поставленої мети. Здобути успіх є великим збудником нової енергії, могутнім стимулятором творчих пошуків і злетів. І ще одне таке, одним із понять успіху. Успіх – суспільне визнання чого-небудь або кого-небудь, яке супроводжується почуттям рідності і отриманням позитивних емоцій. Є така фраза цікава. Сума, це іншими словами, успіх правильних рішень. Так от, успіх в житті християнина – це сума правильних рішень. Це зібрані разом правильні рішення, правильні вчинки, правильні кроки. Навіть якщо життя людини буде знаходитися в пустелі, навіть якщо не буде поруч мілу,
Навіть якщо не буде жодної водойми. Але це не означає, що життя людини не буде успішним. Тому що Господь дав нам прекрасну книгу природи, яку їм показав, як світ в житті, в природі можуть виживати. А якщо ми з Богом, то ми будемо не просто сухим деревом, потичкою, яка буде пробувати вижити, а яка буде дійсно процвітати. Пальма може рости серед піску, але її коріння глибоко-глибоко в землі. Воно може досягати глибоко туди, до тих плит, там, де знаходяться підземні водойми, і воно може живитися ними і жити, і приносити плід, і все живе може приходити і знаходити тінь і насолоду біля цього дерева. А чому люди не ростуть? Що може бути перешкодою в житті людини? І дерево є посаджене, і вода якась є, і поживні речовини, які невидимим чином з тою водою можуть приходити до коріння, людина не росте. Що може бути причиною? От я тут хочу дати вам невеличке домашнє завдання, щоб ви могли до вечора дещо пошукати. А ввечері, коли буде тема про здоров'я і буде 15-хвилинний роздум про сенс однієї притчі, от там ми дещо продовжимо. Це теж стосується здоров'я. В цілому. От люди наростуть, Елен Вайт пише, через критику і осудження. Це не дає іншим рости і самих припиняється звісно. От що саме Елена Вайт пише про критику і осудження? От погортайте так активно дух просто, пошукайте. Ми ввечері зберемо все це докупки. І так за 2-3 хвилинки зробимо висновки і так поговоримо про суть тої нашої зустрічі, яка буде ввечері. Отже, якщо коротко, давайте ми подивимося, наприклад, Марфи і Марії. Багато з нас Марію не розуміє. І навпаки виправдовують Марфу. Трудяга. Завжди знайде собі заняття, роботи, гостинна. Але разом з тим, помітьте, гость сидить, а де гостинна хазяйка? Вона поруч біля гостя? Ні, її нема. Да, вона робить на перший погляд важливу справу. Але коли прийшов гість, то гостя приймають, а не втікають від нього. А якщо так, але Марія що зрозуміла? Не просто цього гостя треба нагодувати, біля цього гостя треба що? Посидіти і поспілкуватися. Тому що цей гість, а про це вже інші знали, він, коли приходить, він не просто потребує води, потребує хліба, потребує миски з юшкою, а він має щось таке, що він готовий дати сам, що є важливіше за воду, за пончик, за юшку і за все інше, чим ми можемо пригостити. Так, поїли, але це може бути декілька хвилин, а далі починаються інші речі, духовний банкет, під час якого Господь хоче дати те, що буде невичерпним в житті людини, поки людина буде жити на цій землі. Пам'ятаєте, можливо, ви дивилися фільм один полонений, якого заарештували за часів Риму. Його ведуть на каторгу, на галери, і він дорогою зустрічається з Христом. Там постать Христа показана. І справи йому не дають напитися води. Да, так. І Христос подає йому там тої води напитися. І так цікаво, той ковток води став поштовхом вижити там, де люди за декілька місяців гинуть. А це буквально так. Це буквально так. Спілкування з Христом дає можливість вижити там, де інші загинуть. Буде здаватися нам полупустеля, але життя, яке буде давати Христос, це буде справжнім життям. Марія це зрозуміла. Марта ні. Її коріння було зверху. Листя і плоди закопані. В неї було все навпаки. Вона виконувала в першу чергу. Марія ж вибрала ліпшу частку.
Вона вирішила вкорінитися в тому, хто дає життя, хто дає силу і наснагу на кожну мить життя. На сьогодні, на цей вечір, на завтрашній день, на наступний рік, на наступні миті життя. І тому її приклад завжди залишається важливим. Успіх – це є відтворення себе в інших. Знаєте, от як мала закваска, яка квасить тісто. В Матвія 7 розділі 16 вірші Ісус дещо про це говорить. Матвія 7, 16. А як поступи, то не будьте сумні, як є лицеміри, бо вони зміняють обличчя своє, щоб бачили люди, що поступи не по правді, кажу вам, вони мають уже нагороду свою. Ми повинні правильно поставити мету в нашому християнському житті. Якщо ми живемо християнським життям, то це не має бути сумно. Ми повинні навчитися бачити позитивно. В кожному кроці християнського життя. Навіть якщо він в певну мить буде передбачати певні, знаєте, труднощі, або певні зусилля прикладені, має бути трошки не так, як тут сказано. Ну, точніше, тут сказано правильно. Ми маємо бути інші. Причесатися, посміхнутися, привести себе в порядок. Піс – це означає крок до чого? До перемоги. Якщо я знаю, що це крок до перемоги, і там перемога, то я йду з радістю до цієї перемоги. Правда? Не навпаки. Так. І от відтворення. Успіх – це відтворення себе в інших. Ну, коли ми говоримо про дерево, то дерево має плід буквальний. Ну, тобто ми маємо буквальних дітей, ми в них себе відтворюємо. Ми їх народили, і все життя, яке вони з нами проводять, це прагнення зробити так, щоб ці діти були такі, як ми, навіть ліпші. Правда? Правильно. Отут от, оця приказка яблуко від яблунки недалеко має впасти, це якраз позитивна сторона цього. Не негативна, а позитивна. Плід має показувати, з якого він дерева. І навпаки, якщо ми хочемо родити ці плоди, ми повинні зробити так, щоб цей плід зібрав собі найкраще, що є. Найкраще, що є. От. А от пам'ятаєте, коріння, я читав, і листя, має здатність до вегетативного розмноження. А от наше життя в суспільстві, оце теж успіх. Ми можемо відтворити себе в інших людях. Ну, не себе, а того, з ким ми знайомі. З ким ми знайомі через Слово Боже? З ким ми можемо познайомитися через дослідження книги природи? Христа Творця. Христа того, який дає життя, який дає цей успіх. І от наше спілкування з іншими людьми, наші взаємостосунки з іншими людьми, через нашу роботу, соціальне служіння, через громадське життя, через будь-які інші сфери повинно приводити до плоду, до того, щоб в тих людях інших народжувався хто? Христос. І оце теж треба робити, знаєте, з тим позитивним, як Христос каже. Коли робите щось таке, то не будьте сумними, не будьте такими, щоб люди це побачили, сказали, що таке сталося. Зробіть це позитивно. Тому що ми маємо мету. Ми приходимо до моменту зачаття і народження нової людини в іншій людині. А це треба робити з радістю. Кажуть, коли двоє людей закоханих, діти виростають, народжуються, виростають щасливими. Так? Так? Так. Це є така природа, це біологія, від неї не підеш. Так само, народження духовних людей має супроводжуватися радістю. І їхнє духовне зачаття також. І до цього ми повинні йти з радістю. Христос каже, робите певні духовні релігійні речі, робіть це з великою радістю в серці. І ж коли люди будуть бачити це, щоб воно, оце, що у вас є, воно відзеркалювалося. Тому часто сум, який ми носимо, він відзеркалюється в тих, і воно схоже на те, коли знайдемо кого, робимо його і пару разів гірше до серця. Потихеньку будемо йти на посадку. В першому посланні до Коринтян, 13 розділі, 3 вірші, записані ще слова. Але я трошки пізніше почитаю. У книзі «Наочні уроки Христа» написано. Целью християнської житті є принесення плода.
Воспроизведение характера Христа в верующем, чтобы затем воспроизвести его в других. Зрозуміли думку, да? Оце мета нашого життя. Характер Христа в нашому житті, щоб завдяки цьому ми спромоглися відтворити його в житті інших людей. А тепер прочитаємо 1 Коринтян 13:3. А коли я роздам усі маєтки свої, коли я віддам своє тіло на спалення, то любові немає, то пожитку немає тому жодного. У книзі «Христос надія світу», 676 сторінка, вона пише, «Когда ми живемо вірою в Сина Божого, все без исключения плоди Духа будуть видны в нашій житті, и ни один из них не пропадет. Когда мы живем верой в Сына Божьего, все без исключения плоды Духа будут видны в нашей жизни, и ни один из них не пропадет. Чи це джунглі, чи це савана, чи це наш край, коли тут так непогано все, що не кинеш, буде рости. От. І чи це пустеля Сахара, але якщо дерево тримається принципів, корінення, досягнення до того, незважаючи ні на що, досягнути до джерела і пити з нього, то навіть як буде там тисячі кілометрів квадратних пустелі, воно буде рости, проносити плід, а мандрівник буде приходити до тої зелені відпочити, взяти воду і йти далі. Ще мені дуже подобається одна цитата із цієї книжки, то я вирішив не просто процитувати, прям, щоб так, заохотити вас після обіду трошки пошукати. Пам'ятаєте домашнє завдання? Яке воно має бути? Про критику і осудження. Що пише Дух Пророцтва? А це, я зараз скажу, свідоцтво для церкви, том 9, сторінка 189, оригінал. 189 оригінал. І ось тут є така цікава фраза. Воскреснув Христос, вознесся на небо, и сегодня Он представляет Отцу наши нужды. Я начертал тебя на дланях моих, говорит Он, Исаия 49:16. И это чего-то стоило. Это была цена невыразимой агонии. Если бы мы смирили себя перед Богом, были бы добры, учтивы, нежные и проявляли сочувствие друг другу, тогда там, где сегодня обращается и принимает истину один человек, обращались бы сотни. Но несмотря на то, что мы говорим о себе как об обращенных людях, мы носим с собой свое «я», почитая его слишком ценным, чтобы отказаться от него. Возложить это бремя к ногам Христа, а вместо него принять характер Христа и уподобиться ему, вот в чем заключается наше преимущество. Спаситель ожидает, когда мы сделаем это. Еще раз цитата. Щоб був успіх, Христос чимось пожертвував. Це була голова. Це були пробиті руки і пробиті ноги. В нашому житті теж мають бути певні маленькі кроки нашої жертовності. Але дивіться, складні ці кроки жертовності. Нам треба на голову йти. Розпинатися потрібно. Дивіться, про це мова. Ні, дивіться, які речі. Я собі от роздумався, ну, дійсно, а невже це є така трагедія велика, якщо я буду оце так, саме так робити? Він каже, якщо б ми смирили себе перед Богом. І далі вона пропонує, що треба, змирившись, зробити? Що таке тяжке, змирившись, треба зробити? Були б добрі. Були б учтілені. Ви ніжнеєш. Це такі складні, тяжкі речі треба зробити, виявляється. Я от собі роздумав, і дійсно, знаєте, інколи смішно. Ми інколи неправильно розуміємо Бога і Його волю по відношенню до себе. Нам треба в чому смиритися? Бути добрими. Смиритися бути учтивими. Смиритися бути ніжними. Смиритися виявляти співчуття один до одного. І вона каже, то в результаті таких жертв, страшних жертв. Там, де сьогодні приходить до Христа один, приходили сотні. Де приходить десяток, приходив скільки?
3000. А де сотню набираємо лепер, приходило. І саме в такій прогресії жила церква першого століття. Коли апостол Павло, пишучи одне із послань, сказав, дякуючи Богові, Євангелія царства проповідана всім народам від неба. Да? За численні декілька десятків років апостоли змогли це зробити. Отже, що буває тоді, коли дерево не посаджене природному потоці? Або чомусь воно відмовляється пускати глибоко в землю коріння? Що відбувається? Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває. Ось тому-то не стоїть безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Ну, ми знаємо, що куди рослину накинь насіння, воно спробує пробити собі шлях до життя. Якщо це спроможна зробити нерозумно жива істота, ну, рослина, то Господь говорить до мене і до вас, що ми маємо наділені певною здатністю переміщатися в правильному напрямку. Рослина не переміститься. Оде її кинули, доля, там вона мусить прорости і мусить принести плід. Зі мною не так, з вами також. Хотів би навести приклад двох людей, двох царів. Один цар Божого народу, другий цар язичницького народу. Так, щоб був позитив у наших роздумах наприкінці. Кінець життя цих людей було позитивним, незалежно від того, що один був цар Божий, Божого народу, другий був цар язичницького народу. Кінець життя був позитивним. Єдине, що шлях до прийняття правильного рішення, він був трошки засушливий, чернистий. Вони пройшли через певне випробовування, але кінець був позитивний. Один цар, так в історичному, хронологічному порядку, це цар Манасія. Приклад життя його предків, як позитивний, так і негативний. Він нащадок царя Давида. Що може бути найбільшим прикладом для царя, який сідає на престол? Але він пішов за більшістю тих своїх родичів, які були на престолі. Він жив найдовше серед усіх юдейських царів. І він привів до свою країну до такого стану, після якого вона більше не піднялася. І слова Єремії стали реальністю в житті цього народу, який він залишив у собі. Народ пожав плоди і пішов у Вавилонський полон на 70 років. Але дивіться, Господь продовжував працювати в житті цієї людини. І коли цей чоловік, як раб, скутий, ще дещо мало йому зробити у полоні, пообрубати пальці на руках і ногах, обрізати вуха, обрізати носа. Він взагалі мав перетворитися в потворисько, яке би жило під столом у царя, який полонив його, і збирати крихти з-під того столу. Так мало закінчити його життя. Жалюгідне, він мав отак, отаким бути. І от, перебуваючи там, ідучи дорогою, він зробив певні висновки. Він прийняв рішення, вже не було можливості читати це, але він прийняв рішення, те, що йому колись чув, те, що ще бриніло в його вухах, він вирішив вкорінитися в тих окремих словах Слова Божого, яке донеслося ще до нього. Як результат не бачено. Цар Ніневії повертає його назад, садить на престол, і він починає робити реформи, які, правда, не принесли успіху, але вони показали, людина зробила кроки незворотні по відношенню до гріха. Він особисто вирішив поміняти життя. І другий шанс, який був йому даний, він не приніс успіху для всіх, але він показав, наміри цієї людини по відношенню до самого себе і інших є серйозні. Можна йому вірити. Він достойний одержати вічну нагороду. І цар Навуходоносор, язичник, який боровся проти Божого народу,
який приніс багато нещастя Божому народу, який взяв юдейський народ і депортував декілька етапів в нову країну, який створив такі умови, щоб за декілька поколінь юдейський народ перестав бути як народ Божий, який проводив дивні експерименти, і наукові в тому числі, по відношенню до будівництва, нового будівництва, нової держави, нової системи, нового бачення. Наслідки цього будівництва пожинає сьогодні весь світ. Сьогодні система цінностей побудована на тому, що будувалися тоді. Навуходоносором, зокрема. Тому і система цінностей в Біблії сучасно названа Вавилоном. А хто Вавилон будував? Той, сильний Вавилон. Він. Ось тоді, коли було попереджене Навуходоносору, коли він казав ні, Боже, ні і ні. Сталася біда в житті людини. Ми знаємо, що зробив Навуходоносор. Він прийняв рішення. Я хочу вкорінитися в тому слові. І хоч дерево життя його було зрубане, але він все ж таки захотів бути вкорінений в ньому. Воно дало паростки. І він ще був повернений на престол в здоровому розумі. І він ще правив. І що останній указ його життя свідчить про те, що в нього серйозні наміри. Він бажає жити з Богом. Він бажає бути вкоріненим при тих водних потоках. І він бажає переносити плід. І прекрасний плід. Це вже історія говорить. Був в житті багатьох інших, які вирішили йти дорогою послугом Слова Божого. Отже, хай Господь благословить кожного з нас, щоб ми могли бути отими блаженними мужами, людьми, які будуть робити важливі речі в своєму житті. Ходити правильно, стояти правильно сидіти, мати насолоду у предметах і речах, які Господь пропонує, і роздумувати про волю Божу, яка є добра і прекрасна по відношенню до людини, в день і ніч. При будь-яких заняттях, щоб наше серце було налаштовано до гармонії з небесами. Щоб ми іншими словами були як дерева посаджені при хороших водних потоках. Щоб і листя наше соціальне життя, наші взаємостосунки з іншими людьми були нев'янучими. Щоб ми могли приносити плоди свої, і щоб все, що ми не робили, могло б щастити нам. Амінь. Амінь.